Водний світ є водний світ. У Вашингтоні, в Сполучених Штатах вчора коментували, зокрема, наслідки і результати так званих виборів у Росії, виборів Путіна, і як Сполучені Штати далі будуть вибудовувати свою політику стосовно путінського режиму. Про це говорив на брифінгу якраз представник Білого дому Джейк Салліван, радник президента США із питань безпеки. Адже у Сполучених Штатах все ж таки не прийняли, скажімо так, заклики російської опозиції, а саме Юлії Навальної, не визнати вибори категорично взагалі ніякою легітимними в Росії і не визнати, відповідно, легітимний статус Путіна. В Європі, до речі, подібної ж стратегії дотримуються. І те, що ми чули із Німеччини, і з Європейського Союзу, з Брюсселя вчора, фактично у тому ж фарватері звучить і виглядає так, що західні країни, вони і не вітатимуть Путіна з перемогою, але водночас особливо не ставитимуть під сумнів його статус як російського диктатора, автократа, того, хто має реальну владу у Москві. Отже, Джейк Салліван вчора під час брифінгу у Білому домі у Вашингтоні журналістам так само пояснював позицію в Білого дому і американської влади стосовно постаті Путіна, стосовно результатів так званих виборів на Росії. Ну і якраз радник президента США із помічник президента США з питань національної безпеки заявив, що результат виборів у Росії взагалі був абсолютно очікуваним, передбачуваним, нічого несподіваного не сталося. Ці вибори як такими назвати не можна, тобто це точно не було вільне волевиявлення громадян Росії. Чесне це результат чи ні, так само питання риторичне, про жодну чесність, відкритість цих виборів так само не йдеться абсолютно, але поза тим Вашингтон і Сполучені Штати теж ніяк не ставлять під сумнів те, що Путіну в Росії належить реальна влада, і з цією реальністю потрібно рахуватися і якось їй протидіяти або з нею взаємодіяти. Послухаймо пряму мову якраз Джейка Саллівана, як саме він відповідав стосовно позиції Сполучених Штатів про статус Путіна тепер у Москві і в Росії. Результат виборів у Росії передбачуваний для нас. Путін повністю перекрив політичний простір, посадив до в'язниці своїх опонентів. Дехто з них там трагічно загинув. Отже, ці вибори аж ніяк не можна назвати вільними і чесними. Результат був зрозумілим. Реальність зараз така, що Путін – це президент Росії. Ми маємо справу з цією реальністю під час війни в Україні, російської агресії та інших кроків, які суперечать інтересам США і якими спостерігали з боку цього президента Росії. Ми продовжимо діяти в такій реальності, але вона не скасовує того, що ці вибори аж ніяк не були вільними і чесними. Отже, вибори не були прозорими, вільними, чесними. Путін загнав абсолютно під плінтус усю опозицію, вигнав її з країни, посадив лідерів цієї опозиції, декого вбив фактично у цій же в'язниці, тюрмі російській. Ну, про Навального, очевидно, йшла мова, хоча Салліван не називав зараз імені Навального. Ну, зате Путін уже тепер вільно ім'я Навального називає, тож бачимо, що ситуація змінюється в цьому сенсі, принаймні. Отже, в той же час заступник прес-секретаря Держдепартаменту США Ведант Пател повідомив про те, що в Вашингтоні не будуть вітати Путіна з перемогою. Жодних дзвінків, телеграм, інших повідомлень із привітаннями на адресу Путіна не буде, цього не очікуйте. І, звичайно, також він назвав голосування, яке відбулося в Росії, неймовірно недемократичним процесом. Щонайменше 22 мільйони голосів на Росії були сфальсифіковані на цих виборах. Про це говорять якраз дослідники цього процесу імітації виборів, які відбувалися на Росії. Зокрема, такого висновку дійшов електоральний аналітик Іван Шукшин, який проаналізував дані ЦВК Росії методом Кіслінга-Шпількіна. Є такий метод, який заснований на зіставленні результатів голосування на дільницях з різною явкою. Ну і, відповідно, можна визначити різні аномалії, вкиди, фальсифікації, дописки,
виборки, які масштабного і масового характеру набули на російських псевдовиборах. Отже, у статті цього аналітика, яка вийшла також на сайті Руху на захист прав виборців «Голос», Шукшин заявляє, що кількість аномальних голосів за Путіна під час голосування паперовими лише бюлетенями склала близько 22 мільйонів. Тобто дописали 22 мільйони голосів або щось частково вкинули. І так само цей рух «Голос» зазначає, що це наймасштабніше вкидання на федеральних виборах взагалі в історії Росії. В своєму аналізі Шукшин не враховував дані електронного голосування і результати виборів також на окупованих територіях України, де, як ми знаємо, в Кремлі в Москві дописали явку 87% приблизно там в середньому по окупованих територіях України. Там і близько стільки людей не живе, але, власне, в них там своя картина, що називається. Зрештою, ми бачили, як ті голосування там відбувалися під прицілами автоматів, на вулицях Маріуполя буквально людей висмикували, не знаю, з під'їздів, з квартир, змушували їх підходити до якогось авто, яке там було припарковане, і от під пильним поглядом наглядачів голосувати. Тим часом ми бачимо якраз кадри псування бюлетнів, які відбувалися так само доволі масштабно і масово. Цим займалися якраз такі рухи спротиву, групи спротиву і громадяни опозиційно налаштовані. Дуже багато було зіпсованих бюлетнів, і загалом це стало таким супроводом цих псевдовиборів, спроби якось протестувати, особливо за кордоном вільніше це все виглядало. Звичайно, для російської опозиції в самій Росії так само, бачимо, були спроби і зеленкою заливати бюлетні, і псувати бюлетені. Отже, 22 мільйони голосів були просто придумані, вигадані за Путіна. І також цих голосів, очевидно, могло бути більше, оскільки електронне голосування в Росії – це просто чиста фікція, можна дописувати будь-що. До схожих висновків про результати виборів Путіна дійшли і журналісти опозиційного видання на Росії «Важна історія», які теж проаналізували дані ЦВК подібним же методом. І за підрахунками журналістів теж могли приписати Путіну майже 22 мільйони, 21,9 мільйона голосів. І також ще один незалежний експерт з виборів Роман Удот повідомив, що за його розрахунками і Нової газети Європи теж може бути від 20 мільйонів аж до 30 мільйонів фальсифікованих голосів за Путіна на цих виборів.